останці я вдарився, щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Дарниця. Дарниця. This station is Дарниця. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Лівобережна. Дотримуйтеся комендантського дозволу. Та тримайтеся дівчини. The next station is Лівобережна. This station is Лівобережна. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Гідропарк. The next station is Гідропарк.
Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Дніпро. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно. The next station is Дніпро. Тримайтеся за поручень. The next station is Arsenal.